В ефірі новини 700 секунд. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі відбудеться масштабне перейменування вулиць. Дефіцит солі в Україні. Про діяльність Ізмаїльського роторі-клубу в умовах війни. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшла всеукраїнська науково-практична конференція молодих учених і студентів. З вами в студії Анастасія Грекова. Вітаю! В Ізмаїлі відбудеться масштабне перейменування вулиць та інших об'єктів топоніміки. Про це розповів ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко сьогодні, 26 травня, під час прес-конференції для місцевих ЗМІ. Докладніше дивіться у нашому сюжеті. Прес-конференцію, що відбулася 26 травня, ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко розпочав з питання перейменування об'єктів топоніміки в Ізмаїлі. В умовах агресії Російської Федерації вопрос існування на території Ізмаїла улиц и переулков, носящих названия, связанных исключительно с историей России, ее имперским и советским прошлым, приобретает максимальную актуальность. Во время войны русские и российские названия на карте украинского города становятся идеологическим оружием, маркерами, которыми агрессор отметил границы своих территориальных притязаний. В настоящее время на территории города насчитывается 359 улиц, переулков, проспектов, объектов топонимики. В нашем городе 359 улиц. Предварительный анализ существующих названий городских улиц и переулков показывает присутствие чуждого в Украине нарратива. Сегодня топонимический ландшафт Измаила сохраняет примерно 100 улиц и переулков, названных в честь русских и советских ученых, деятелей культуры, исторических персонажей, военачальников. Як зазначив міський голова, 100 об'єктів – це кожна четверта вулиця чи провулок. Це 90 імен на карті міста, які не мають ніякого відношення ні до історії нашої України, ні до історії Ізмаїла. Але саме ці імена є ідеологічною основою імперських амбіцій сучасної Росії. У України своя історія, своє прошле, своє настояще і власне майбутнє. Історія – це не застигла навсегда догма. События прошлого должны переосмысливаться потомками и получать справедливую оценку с учетом событий настоящего. В истории современного Измаила было несколько переименований. Самое крупное – в 2016 году, когда в процессе декоммунизации было переименовано 66 объектов. Місто продовжить перейменування вулиць поступово та послідовно, наголосив Андрій Абрамченко. При цьому робота з перейменування проходитиме у кілька етапів. На першому етапі определяються критерії, в відповідності з якими буде формуватися список вулиць і переулків для перейменування. На другому етапі предстоит виконати тщательний аналіз существуючих названий і сформувати список об'єктів, які будуть перейменовуватися. Третий этап предполагает формирование пакетов предложений с новыми названиями. Планируется, что улицы будут разделены на несколько групп, например, по типам наименований, и переименовываться последовательно. Финальным этапом станет утверждение новых названий Измаильским городским советом. Підготувати робочу групу, яка має організувати процес перейменування, розпланувати цю роботу за часом, доручено Управлінню культури та туризму Ізмаїльської міської ради. Основне завдання робочої групи більш технічне. Вона акумулюватиме пропозиції з урахуванням критеріїв перейменування, організовуватиме їх аналіз та обговорення громадою. Можливо, це буде інтернет-голосування. Підбиватиме підсумки. Зараз, ісходя з вже устоявшейся практики перейменування, Украине, опыта других громад, рекомендации и разъяснения Министерства культуры Украины, Украинского института по национальной памяти, можно назвать некоторые концептуальные критерии, связанные с переименованием. Первое. Запечатлеть события мужественного сопротивления украинского народа российской агрессии. Зафиксировать для потомков современную историю независимой Украины. Второе. Ввести в городскую топонимику деятелей украинской литературы, живописи, культуры, исторические события, персонали, благодаря которым Украина сформировалась как независимое и суверенное государство. Третье. Необходимо учесть историческую составляющую топонимики, которая отражает этапы развития города, историю крепости Измаил, является окружением туристических объектов. Четвертое.
сохранить память о событиях Второй мировой войны, о защитниках и освободителях города. Передбачається, що робота з перейменування займе кілька місяців. Більшу частину цього часу буде відведено для збору пропозицій городян. А от створення на базі музею Суворова музейного комплексу під назвою «Ізмаїльський військово-історичний музей» відбудеться вже незабаром. Розглядається варіант створення музейного комплексу на базі двох міських музеїв – музею Суворова і парку музею крепості Ізмаїл, які планується об'єднати. Будуть зберігані всі музейні колекції предметів і документів. Об отдельных положениях концепции будущего Измаильского военно-исторического музея уже можно сказать сегодня. Прежде всего, предстоит максимально широко развернуть историческое пространство музея, выйти за пределы истории штурма крепости, который считался едва ли не самым главным событием в истории нашего города. В экспозиции военно-исторического комплекса должны быть максимально полно представлена картина заселения и развития нашего края, его военная история и история самого Измаила. От создания до настоящего времени. Разом з тим відкриються нові напрямки музейної роботи, які будуть пов'язані з вивченням історії міста, пам'ятників військового та фортифікаційного мистецтва, різних історичних періодів минулого українського Подунав'я. Анастасія Грекова, Руслан Гоцало, Наталя Маленко, місцеві новини. У разі втрати паспорта громадянина України або паспорта для виїзду за кордон необхідно в першу чергу подати заяву до найближчого відділу поліції. Після цього слід звернутися до Центру надання адміністративних послуг чи територіального органу або підрозділу Державної міграційної служби ДМС. Важливо, що у разі втрати документів, які посвідчують особу, громадяни України можуть використовувати внутрішній е-паспорт та е-паспорт для виїзду за кордон, які сформовані засобами мобільного застосунку «Дія». 23 травня в Україні заговорили про можливий дефіцит солі через зупинку найбільшого підприємства солевидобутку «Артемсіль». Вже наступного дня українці у паніці почали скуповувати сіль у магазинах, але ситуацію прокоментував голова профспілки Держпідприємства «Артемсіль» Андрій Попов. Подробиці дивіться далі. Раніше упакування звичайної солі можна було придбати менше, ніж за 10 гривень. То зараз її в деяких містах країни пропонують навіть за 95. Брак кам'яної солі в Україні виник через війну. Держпідприємство «Артемсіль» покриває 95% харчової солі на внутрішньому ринку. Завод розташований у Соледарі, що на Донеччині. Зараз у місті точаться запеклі бої. Залізничні шляхи, якими постачали продукцію, перебиті. Голова профспілки Держпідприємства «Артемсіль» Андрій Попов прокоментував ситуацію у єдиному телемарафоні. Підприємство заробляє, ну, воно обов'язково заробляє на території України, як тільки буде можливість і будуть такі сообщення налажені. На даний момент підприємство, в общем-то, готове випускати продукцію. Критичних повреждень нет, и пластам соли, которые находятся на глубине от 200 и более метров, ничего не угрожает. «Артемсіль» – найбільший виробник кам'яної солі в Європі і забезпечував продуктом не лише Україну, а й Угорщину, Польщу, Грузію, Молдову, Азербайджан та Румунію. Його виручка у січні-вересні 2021 року становила 43 мільйони гривень чистого прибутку, що 5,8 рази перевищує показник за аналогічний період минулого року. Але кам'яна сіль, що тимчасово замінить вітчизняного виробника, вже їде із Данії. Товар буде дорожчий, орієнтовно вартість імпортної солі буде на 20% більшою, аніж вітчизняної. Тому що вона йде не через порти, які заблоковані, а через материкову частину Європи. Сніжана Щербина для програми новин. Громадська організація «Ротарі клуб Ізмаїл» в рамках волонтерської допомоги сприяє усім сферам життєдіяльності нашого міста. З початку війни ротарійці спрямували свою роботу на втілення благодійних програм, підтримку медицини та надання допомоги всім, хто її потребує. Дивіться далі. Ми багато розповідали про діяльність Ізмаїльського ротарі-клубу та їх допомогу усім сферам життєдіяльності нашого міста. Ще з початку свого існування ротарі-клуб спрямував свою роботу на втілення благодійних програм, підтримку медицини, талановитої молоді та інших сфер життєдіяльності. Проте, на превеликий жаль, 24 лютого до нашої країни прийшла війна, і ротарійці були змушені переорієнтуватися на надання допомоги внутрішньопереміщеним особам, соціально незахищеним верствам населення, медичним закладам, дитячим установам
установам, закладам для людей похилого віку, Збройним силам України. З перших днів війни громадська організація стала своєрідним містком гуманітарної допомоги, яку громадянам України надають органи державної влади та місцевого самоврядування Румунії, Франції та інших держав, а також благодійні організації, фізичні та юридичні особи. Саме Ізмирський Ротарі Клуб створили у Румунії у місті Тулча гуманітарний логістичний хаб. Цей хаб у поєднанні з знаннями, активністю та досвідом команди забезпечує потрапляння багатьох гуманітарних вантажів у наш регіон. Завдяки тісній співпраці та дружбі між командами Ротарі з України, Румунії, США та Бельгії, а також за допомогою реалізованого Global Гранту, Ротарі Клуб Ізмаїл на постійній основі передає ізмирським лікарням ліки та перев'язувальні матеріали. Для виконання завдань забезпечення охорони України на півдні Одеської області Ізмирський Ротарі Клуб нещодавно передали придбаний ними же автомобіль ротарійцю, який з перших днів війни вирішив захищати нашу батьківщину, та який використовуватиме автомобіль на потреби підрозділу, в якому він проходить службу. Також у минулих випусках новин ми розповідали про збір води для Миколаєва та Арциза, збір якої організували також ротарійці. Крім того, гуманітарна допомога надається мешканцям міста Миколаєва через Миколаївську обласну організацію Товариства Червоного Хреста України. Члени команди постійно передають гуманітарні вантажі внутрішньо переміщеним особам, які мешкають на території Бессарабії. Представники клубу постійно відвідують центри соціального обслуговування, дитячі будинки, сонячних дітей, які мешкають у нашому місті, та вихованців дитячих садочків. Волонтери самі розвозять та дають діткам продукти харчування, ліки, підгузники та іграшки. Крім гуманітарних завдань, які реалізуються щоденно, ротарійці не забувають і про підняття морального духу та набуття нових знань в умовах мінливого воєнного часу. У свою чергу, волонтери, лікарі та представники інших громадських організацій дякують вам за той великий обсяг роботи, який ви виконуєте, та за постійну підтримку. Дуже дякую Ротарі. Ротарі, Ізмайлова Катерина і всі інші – це теж мати мого випускника, нашого Артура Ізмайлова. Вони допомагають дуже, дуже. Гігієнічні засоби, речі, постіль, ковдри, подушки. Ми, звісно ж, в першу чергу дуже благодарні Ротарі Клуб. Вони вже нам не раз допомагають, вони нам оказують допомогу. Допомога достатньо потрібна і важлива, тому що ну, не все ми можемо собі одразу дозволить купить. Вот они уже не первый раз, вот Ротари Клуб, они нам не первый раз делают вот такие вот подарки благотворительные. И для роддома были подарки, детское отделение были подарки, городская больница были подарки. Теперь вот паллиатив. Как бы эти вещи, которые сегодня дарят, это для пациентов паллиативного отделения. Ну, это, я считаю, номер один. Большое вам спасибо. Дай Бог вам нервочка. Чтобы везде был мир. Они наши верные друзья, они всегда рядом, на помощи, потому что мы им очень благодарны. Они всегда нам руку подают в помощи. Спасибо вам, ребята, большое. Дуже важливо для наших больних. Як ви бачите, у ротарійців є одна ідея – це служіння понад власне «я». Служіння суспільству вище особистих інтересів – таке духовне кредо кожного ротарійця. Шановні городяни, якщо у вас є можливість приєднатися та брати участь у спільних діях у цей непростий час, звертайтеся до будь-якого члена Ротарі Клуб «Ізмаїл» або перекидайте фінансові кошти на карту скарбника. Номер картки ви зараз бачите на своїх екранах. Катерина Кисельова для програми новин. Вже 12-й рік поспіль в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті проходить Всеукраїнська науково-практична конференція молодих учених і студентів «Пріоритетні напрями європейського наукового простору. Пошук студента», присвячена Всеукраїнському дню науки. Дивіться далі. Навіть під час воєнного стану наукове життя в Україні проходить інтенсивно. В осередку наукової думки українського Подунав'я Ізмаїльському державному гуманітарному університеті до Всеукраїнського дня науки відбулася низка заходів. 17 травня пройшла традиційна 12-та Всеукраїнська науково-практична конференція молодих учених і студентів «Пріоритетні напрями європейського наукового простору. Пошук студента». Захід об'єднав студентів, аспірантів та викладачів, які цікавляться традиційними та актуальними проблемами сучасної цифрової, дошкільної, початкової, загальної, середньої, спеціальної та інклюзивної освіти, мистецтва, історії, соціальної роботи, права, української філології, світової літератури, перекладознавства, розвитку економіки, бібліотечної справи тощо. Робота учасників конференції відбулася у 24 секціях, на яких було заслухано понад 200 наукових розвідок здобувачів вищої освіти. Молоді науковці активно обговорювали актуальні питання сучасної науки, презентували шляхи щодо їх розв'язання.
зобов'язання. Під час роботи секції студентська молодь з ентузіазмом представляла свої наукові доробки. Здобувачі вищої освіти розглянули інноваційні форми та методи роботи з батьками дитини з особливими освітніми потребами, проблеми гендерної реалізації в контексті політичного лідерства, питання соціальної роботи в умовах воєнного часу, підтримки вимушених переселенців, напрями розвитку інформаційної діяльності в сучасному інформаційно-комунікаційному просторі, ігрові технології STEM-освіти та багато інших цікавих тем, що є актуальними в контексті наукової проблематики сьогодення. Цього року було дещо змінено формат проведення наукового заходу. Організована робота нової секції «Україна понад усе», в якій взяли участь молоді учені Ізмаїльського державного гуманітарного університету, в тому числі й іноземці, які навчаються в аспірантурі ІДГУ. У кожній секції були визначені переможці, які отримали заохочення від адміністрації і профспілкового комітету Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Анастасія Грекова, Руслан Гуцало для програми новин. Правоохоронці Одещини викрили факти ввозу товару для продажу під виглядом гуманітарки. Громадянин іншої країни організував схему ввезення товару для подальшого збуту на ринках області. При цьому у митних деклараціях зазначав, що дана продукція завозиться як гуманітарна допомога для громадської організації. Під час огляду на митному контролі продукції вона відповідала заявленій – овочі та фрукти. Однак у подальшому правоохоронці перевірили інформацію щодо кінцевого отримувача. З'ясувалося, що громадська організація не замовляла та не отримувала від цього громадянина жодної гуманітарної допомоги. Ввезений у такий спосіб товар реалізовувався на ринках регіону. За порушення митних правил правоохоронці склали адміністративні протоколи. За вказані дії порушникові загрожують штрафні санкції у розмірі 100% від вартості перевезеного товару. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні такий курс валют. Долар США – купівля 36 гривень 4 копійки, продаж – 36 гривень 64 копійки. Євро – купівля 38 гривень 47 копійок, продаж – 39 гривень 11 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Вночі та вранці – без істотних опадів. Вітер північно-західний – 6-11 метрів на секунду. Всередині дня пориви – 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі – 11-13 градусів, в день – 24-26 градусів. Тепла. В Одесі очікується мінлива хмарність. Температура повітря вночі 15-16 градусів. В день 24-26 градусів тепла. Шановні телеглядачі, більше новин дивіться на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі, а також на Facebook-сторінці Ізмаїльського телебачення. Ми дякуємо вам за увагу. На все добре!